Добрий день, дорогі колеги! Маю честь сьогодні, напередодні нового навчального року, представити вам модельну навчальну програму з української мови для учнів 7-9 класів авторства Ніни Голуб та Олени Горошкіної. Модельна програма для 7-9 класів є логічним продовженням програми для 5-6 класів. У ній витримано всі концептуальні засади, покладені в основу попередньої програми. Одразу наголошу на найважливішому. Наша модельна програма написана для нової української школи. Для кращого розуміння проведу аналогію. Чому нечисленне і недостатньо озброєне українське військо здивувало весь світ, відкинувши так звану Другу армію світу і зруйнувавши всі ганебні наміри її? Тому, що та армія воює за старими радянськими зразками. Сила і мудрість генерала Залужного у просуванні кращих світових стандартів ведення бою, облаштування війська, ставлення до кожного воїна. І віднині військової справи у багатьох цивілізованих країнах навчатимуть за українськими зразками. Мета нашої програми – це усвідомлення мови як засобу ідентифікації себе з народом, нацією, як маркера державних кордонів України, як розмаїтого світу довкола тебе, бо мова усе це називає, як багатющої культури, яку мова акумулює в собі, як величезних можливостей для людини виражати свої емоції, насолоджуватися красою слова, його змістом і звучанням, впливати на інших людей, ефективно взаємодіяти та багато-багато іншого. У державних освітніх документах змінено мету, визначено ключові принципи входження в новий освітній простір і нові результати. Цими результатами в державному стандарті є наскрізні вміння, які, на думку авторів, на сьогодні необхідні школярам і на які в їхньому майбутньому буде високий суспільний запит. Відповідно, ми розглядаємо знання мови не як багаж про всяк випадок, не як ключ до складання ЗНО, а як засіб успішного розв'язання проблем, комфортного входження в соціум, успішного професійного і громадянського становлення, облаштування особистого життя. Тому йдеться про базовий, мінімальний обсяг навчального матеріалу. Неможливо навчити дитину всього. Значно важливіше сформувати у неї потребу і вміння навчатися впродовж життя. Особистісно орієнтований підхід передбачає, що кожен шкільний предмет – це не енциклопедія, яку необхідно завчити, а засіб розвитку особистості. Усе це ми і врахували в модельній програмі. Змістовий компонент програми, так само як і попередньої програми для 5-6 класів, поділено на 3 блоки – предметний, метапредметний і компетентнісний. Вони і визначають структуру власне програми. Розглянемо кожен із цих блоків, частин. Перший – предметний блок, тобто мовна змістова лінія. Він передбачає знання розділів мови як системи, мовних одиниць усіх рівнів, їхніх характеристик і функцій у нашому мовленні, мови як відображені картини світу,
мовної норми та її динаміки, різних типів помилок, засобів виразності, формування відповідних умінь і в результаті досягнення предметних результатів. У мовній змістовій лінії змінено тематику вступних, або, як ми називаємо їх, акордних уроків. Так, у 7 класі це мовні обов'язки українців. У 8 мова – маркер безпеки державних кордонів, а в 9 українська мова і виклики сьогодення. Усі розділи, а це в 7 класі завершення морфології, у 8 вивчення простого речення, у 9 складного речення, все це збережено. Складні, на наш погляд, теми вилучено. Звертаємо ще раз вашу увагу, що учні 7-9 класів – це здобувачі загальної середньої освіти, а не майбутні філологи. Метапредметний блок, або по-іншому мовленнєва змістова лінія у програмі, орієнтує на знання відомостей про інформацію, текст, комунікацію і мовленнєві жанри. Спрямовує на формування відповідних умінь і вже на досягнення метапредметних результатів. Результати міжнародних досліджень PISA засвідчили, наскільки важко учням мислити поза межами шкільних дисциплін і виконувати міжпредметні завдання. Мовленнєва змістова лінія дає змогу відчути, що здобуті знання теорії мови і набуті навички доцільні, необхідні також за межами школи. Чому вивчати їх потрібно компактно, всі 4 розділи? А це як на курсах із водіння автомобіля. За кермо вас посадять після засвоєння всього курсу чи вкрапленням після кожних 2-3 занять. Так і мовленнєві розділи. Вивчення розділу «Інформація» сприятиме актуалізації мовних знань, здобутих напередодні, у процесі пошуку і добору інформації. Знання мови допомагатимуть розпізнавати різні прийоми маніпулювання засобом слова. Розділ «Текст» має широкий спектр застосування мовних знань під час роботи з добірними текстами. Адже наша щоденна комунікація текстова. І якість її здебільшого залежить від якості тексту. У високорозвиненій Японії діють 130 інститутів, що шліфують мистецтво порозуміння засобами мовної комунікації. Ми пропонуємо для цього 2 розділи – жанри мовлення і спілкування. Навчання зосереджене на вправлянні у різноманітних розборах – це означає крутити педалі велосипеда, який стоїть на місці, тобто велотренажера. Якщо ви маєте намір бути лише у добрій фізичній формі, крутіть. Але ж велосипед – це рух у просторі, це мандрівки, це безліч інших можливостей. От такі можливості і дає мова. І ми пропонуємо показувати їх через різноманітні життєві ситуації, через сучасні виклики, перед якими постануть школярі і вже постають сьогодні. Компетентнісний блок або ж соціокультурна змістова лінія спрямовує роботу суб'єктів освітньої діяльності на формування ключових компетентностей і досягнення вже особистісних результатів. У концепції «Нова українська школа», яка передувала появі оновленого державного стандарту, зазначено,
що нова українська школа буде плекати українську ідентичність, виховувати не лише відповідальність за себе, а й за розвиток і добробут своєї країни та всього людства, формувати оптимальну траєкторію розвитку кожної дитини. Реалізацію цих завдань ми й передбачили, зберігши та оновивши соціокультурну змістову лінію, через яку забезпечуємо формування ключових компетентностей, розвиток у школярів навичок і чеснот, важливих для здорового суспільства і розбудови України, бо в майбутньому цим дітям організовувати суспільне життя більш світлого характеру. Виховати прекрасних людей – це завдання номер 1. Бо гіркий досвід показує, якої шкоди завдають грамотні айхмани, колаборанти і гауляйтери. Тому і зроблено такий акцент на соціокультурній змістовій лінії. Насамкінець зазначу, що своєю програмою ми повною мірою реалізували ключову вимогу до змістового компонента освіти. Добір змісту має бути такий, щоб результати освіти не втрачали значення поза межами освітнього закладу. Дякую за увагу, дорогі колеги! Мирного і переможного нового навчального року! Натхнення вам, добра і міцного здоров'я! До зустрічей у новому навчальному році!